про економіку в часи війни та вплив енергетичної ситуації на бізнес та ціни поговоримо із нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Іван Усов, економіст, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю студія, вітаю шановних наших телеглядачів. Пане Іване, от я пропоную розпочати нашу розмову з вами з такого загального, але дуже важливого питання. Давайте поговоримо про те, от як ця от повномасштабна війна позначилася на доходах нас, українців. Безумовно, вона вплинула, на жаль, негативно. Чому? Тому що фактично, скажімо так, та структура бюджету, яка існувала до початку війни, вона фактично була зруйнована. Адже, ну, хоча б тому, що дуже багато людей, які проживали в Україні і відповідно сплачували податки, вони виїхали з України, і це створило додатковий тиск, власне, на бюджет. Інша складова, більш близька мені, зовнішня торгівля. Ми розуміємо, що Україна була дуже суттєво обмежена в можливості зберігати свої позиції на зовнішніх ринках, адже якщо так географію подивимось, південні напрямки були закриті Росією та Республікою Білорусь. Протягом тривалого часу південний напрямок був також закритий Російською Федерацією, адже Україна не могла використовувати свої порти на Чорному морі для того, що, до речі, на Азовському, Маріуполі, щоб експортувати товари на зовнішні ринки. І ця ситуація зберігалась до 1 серпня поточного року. Далі вона почала виправлятись, але ще до того, як у Україні вдалося розблокувати свої порти, частково нам вдалося налагодити постачання наших товарів через дружній нам країни ЄС, тобто західний вектор залишився. І це сприяло тому, що доходи бюджету, вони почали трошки зростати, і от негативна сальда зовнішньої торгівлі, якщо, наприклад, в липні вона становила 1 мільярд 800 мільйонів, то вже в вересні це було півмільярда. Чому? Тому що пішло надходження. Плюс більш-менш економіка адаптувалася, і ще десь в жовтні були заяви про те, що, наприклад, на заході України певні кав'ярні у Львові, наприклад, вони отримували дохід аналогічний тому, який був до 24 лютого поточного року, що свідчить про те, що хай важко, але економіка більш-менш адаптувалась. І на даний момент ось ми завершуємо рік, так, дефіцит присутній, але він не загрожує країні дефолтом, про що всі дуже боялися в лютому і на початку березня. Ну, а доходи українців, от вони, от ви кажете, економіка більш-менш адаптувалася. Наші доходи, вони будуть от такими, які вони зараз є, будуть зменшуватися чи все-таки почнуть зростати? Згідно прогнозів, на наступний рік очікується навіть зростання ВВП 3-2%, відповідно, доходи громадян будуть зростати. Єдине, що всі ми розуміємо, що прогнози річ не вдячна взагалі, а прогнози під час війни не вдячна, мабуть, в квадраті, якщо не в кубі. Тому що, на жаль, поки що все функціонування державного механізму взагалі економіки України дуже сильно залежить від того, наскільки масивні ракетні атаки будуть здійснені на нашу економіку. Тобто ми розуміємо, що нібито ось все налагодили. І тут знову атака на енергетичні об'єкти, знову треба гроші направляти не на розвиток чи побудову якихось важливих для життєдіяльності речей, а на відновлення інфраструктури, отже, виникають проблеми. Тобто зараз, на даний момент, з того, що ми бачимо по тому, як функціонує наша економіка, знову ж таки, я не готовий сказати, що якісь такі глибокі проблеми є. Отже, підстави для оптимізму, для очікування, що в наступному році все ж таки, нехай не значне, але зростання доходів буде, я в цьому не сумніваюся. І от стосовно ракетних обстрілів, тільки ми виходимо на планові відключення світла, починаються обстріли, і знову енергетичні компанії переходять на екстрені відключення. А як оці екстрені відключення позначаються на бізнесі? Дивіться, бізнес, як я зазначив, почав адаптуватись. І якщо ви подивитесь, принаймні в Києві на вулиці, дуже багато генераторів, які створюють багато шуму. Але чому? Тому що всі вони виробляють електроенергію, і фактично дуже багато бізнесу зараз не залежить від енергопостачання, просто тому що вони мають достатню кількість генераторів. Ось скільки бізнесменів, з якими я спілкувався, які займаються торгівлею насамперед, продажу, там, наприклад,
наприклад, товари для будівництва, вони мені казали, що знаєш, що ми придбали там 4-5 генераторів, які у разі вимкнення електроенергії нам повністю відновлюють її забезпечення, так сказати, локальним шляхом. Тобто ми від цього вже не залежимо. І от ця адаптація, яка вже відбувається, вона призводить до того, що такого вже критичного значення для функціонування бізнесу він не має. Це стосується не лише відносно великих торгівельних мереж, це стосується, наприклад, ті же кав'ярень чи навіть аптек. Тобто ми бачимо, що як тільки відбувається відключення, одразу підключаються генератори і діяльність продовжується. Тобто вона так обмежує, я не скажу, що це повністю не впливає, але принаймні вона не призводить до того, що бізнес зупиняється, а отже і економіка отримує гроші від податків, які сплачують ці бізнеси. Але це ми з вами зараз говоримо про малий і середній бізнес. А щодо от великих підприємств, як вони страждають від цього? Там складніше, тому що генератори вони забезпечать мали це середні, але поки що, знаєте, наскільки я розумію, верніше бачу з цих даних, які надають засоби масової інформації, великий бізнес також знаходить можливості, в тому числі шляхом придбання більш потужних генераторів, тому підприємства вони не призупиняють, але не зупиняють діяльність, і виробництво продовжується. На жаль, так ми втратили багато промислових об'єктів, які знаходяться, верніше, на непідконтрольній Україні території, але тим не менше те, що ми контролюємо, воно все ж таки знайшло джерело отримання енергії, отже продовжують роботу насамперед там Криворіжсталь, якщо беремо такі найбільш енергоспоживаючі об'єкти, металургійні комбінати, вони все ще працюють, тобто більш-менш налагоджується ця система постачання. А як ви вважаєте, от відключення світла і от ці альтернативні варіанти живлення підприємців, от вони можуть потягнути за собою здорожчання товарів або продуктів? Знаєте, треба дивитись, наскільки витрати на, скажімо так, оновлені можливості отримання електроенергії впливають на розходну частину всіх цих підприємств. Якщо так виявиться, що працювати з цими генераторами не набагато дорожче, а може навіть і дешевше, ніж класична електроенергія, то це ніяк не вплине на ціни. Поки що ми не бачимо якогось, скажімо, галопуючого зростання цін в наших продовольчих, принаймні, мережах. Тобто так, певне зростання є, але я не сказав би, що воно таке вже суттєве. Тобто тут треба дивитись, тут знаєте, як свого часу була доволі модна тема з бойлерами, коли певні приватні квартири придбали бойлери, зрозуміли, що навіщо платити за гарячу воду, коли бойлери з урахуванням витрат на електроенергію затрати стають меншими. Тобто тут от зараз є класичний виклик для бізнесу або нові можливості, коли економіка порівнює, як вигідніше з класичною системою отримання електроенергії, чи коли вона є не постійною, а ви замість неї ви працюєте на цих генераторах. Тобто, якщо так виявиться, коли думаю, 2-3 місяці пройде і можна буде порівняти, то я не виключаю, що певні бізнеси взагалі будуть орієнтуватися на ось генератори, а не класичну електроенергію, як знову ж таки, в 20-му році, коли багато компаній перевела робітників на так звані домашні режими, потім виявилося, що результативність праці від цього суттєво не знизилась, а виплати за електроенергію та воду в офісах якраз скоротились. Тому це фактично нові можливості, і подивимось, як це буде впливати на економіку вже, сподіваюсь, швидкого поствоєнного часу. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Іван Ус, економіст, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.